А документи в ті часи більшість була без фотографій. А якщо фотографії були, пам'ятаєте, 3 на 4, ще з куточками, ну, сьогодні штаб на носі. Так? Там чоловіка від жінку не завжди відрізняєш, не те, що вже одного чоловіка відрізняєш, тому це абсолютно реальна річ. І так, за допомогою мінодокументами, в світі стало двоє таких от людей. Ми вирішили використати цей прийом і у себе в книзі. Отже, історична мізансцена така. Бережани, 39-й рік, зустрічається троє молодих людей. Один син офіцера армії УНР, яка була інтернована на території Польщі в 20-му і там розформована. Другий місцевий селянин. А третій прийшов з першими совітами. Він комсомолець, Полтавщини, його задача в гімназії комсомольської ячейки робити і займатися совітизацією бережан. Ну, маховик Другої світової вже був запущений, тому першим трапив від нього син офіцера армії УНР, його заарештували НКВД в Казахстан і в 41-му році в Червону армію воював. Другим трапив під цей каток уже комсомолець, вирішив німці, заарештували його за ухилення від мобілізації, він пішов штрафником в німецьку армію, а в 43-му році трапив в дивізію. Галичина. Але є одна особливість, що цими своїми різними дорогами вони йшли з документами від іменем третього. Того скликали Степан Шагута, він місцевий селянин, і він просто втік до лісу, побачивши, що це над його долею всі ці силові лінії схрестилися, втік до лісу, пристав до партизан стихійних, які в 42-43 році утворили Українську повстанську армію і воював уже в Українській повстанській армії. Таким чином нам вдалося трьох ровесників, молодих людей, розставити по три сторони війни під одним іменем – Степан Шагут. Але ми чудово знаємо, що якщо ми напишемо таку-то вступничку про війну, ми втратимо мінімум дві категорії читачів. По-перше, нас не буде читати більшість молоді, бо більшість молоді не дуже любить товстих книжок. По-друге, нас не буде читати більшість жінок, бо більшість жінок все-таки не дуже люблять товстих книжок про війну. Так? Як письменники з досвідом, ми знаємо, що для жінок найкраще писати на дві теми. Або про кохання, або про любов. Ну, звісно, це перебільшення, але у нас в класі, коли ми вчилися в школі, вивчали «Війну і мір», і там у нас чомусь дівчата читали ті частини, де мир, а хлопці там, де війна. Тобто у вас теж. І ми вирішили, що якщо тут є війна, хай тут буде мир. Щоб всім було що читати. Тому головною героїнею нашого роману є жінка, наша з вами сучасниця, з типовою біографією маленького містечка Очаків Миколаївської області, наша батьківщина, вступає в Київ в університет, закінчує, влаштовується на роботу, народжує, виховує без чоловіка дитину. А що таке в Києві без власної квартири, без чоловіка виховувати дитину? Ну ясно, це їй вже ні до чого. Вона на себе плюнула. І тут, як в хорошому жіночому романі, трапляється диво. Вона їде машиною, розбиває колесо на ямі, ну це не диво, а диво полягає в тому, що їй зупиняється допомогти машина, і з машини виходить він. Ми думали, що буде принц, але потім зрозуміли, що принців зараз не існує, а зате існують моряки. А червоні вітрила ніхто не відміняв. Це теж дуже романтична професія, тому він моряк, старший за неї, але цілком ділий, ще годний, самотній, що добре. І у них виникає симпатія, потім кохання, і все у них добре, але є один нюанс, який її тривожить. Справа в тому, що його звати Степан Шагута, а вона знає, що саме під цим іменем, колись її діда забрали НКВД, потім він пішов в Червону армію і десь пропав на війні. І вона питає, ну Степан Шагута на таке вже часте ім'я, так? Звідки що, каже батько, теж Степан Шагута з Сибіру, а звідки тоді українську, знаєш, батько українець, а як опинився в Сибіру, ну сидів в таборі, вийшов там і залишився. А за що сидів? А! Хто ж дітям говорить, за що сидів? Дітям такого не говорять. І виходить ситуація, коли той старий Степан Шагута запросто міг бути її дідом, який потрапив в полон, потім в табір, і там в Сибіру залишився. Але в такому випадку цей Степан – це її рідний дядько. А це вже не жарт. Тут треба розбиратися. І наші герої разом із своїм коханням починають розбиратися в долі отих трьох Степанів на Другій світовій війні, для того, щоб з'ясувати, котрий з них насправді є батьком цього Степана молодшого. Але є ще одна особливість, бо ця сучасна частина починається в 2010 році, а 2010 рік подарував нам таке чудо, як президент Янукович. Пам'ятаєте такого, так? Оце якраз двері в Верховну Раду закрилися, вінок його по голові стукнув в травні, піднявся прямо по голові, пам'ятаєте? Так от в тому травні, якщо згадати, якраз і почалась перша серія дєдової валі цієї історії. Нам почали пояснювати, що одні наші діди хороші, заслуговують на пам'ять, а інші треба забути і стидатися. І натравлювати пам'ять поколінь одне на одного. Почали мотати кілометри колорадських стрічок, почали закручувати гайки на цю тему, ну і врешті вже довели до війни. От. Але поки не довели, то
може ви згадаєте, що в 10-му і 12-му році ми вами точно знали, що Януковичці нам надовго, правда ж? Ніхто ж не думав, що раз і 10 років. Ну і ми знали, і тому писали роман, виходячи з цих реалій. А як вже, ну це ж не швидко пишеться, вже майже написали, раз Януковича й нема. І що?